На каналі «Житомир» підбиваємо інформаційні підсумки дня. Моє вітання. П'ятниця, 26 травня. І деякі теми випуску є такими. У Житомирі 58 сімей прикордонників отримали квартири. Марина Порошенко побувала на святі останнього дзвоника у Житомирі. Українські воїни, учасники проєкту «Переможці», зустрілися з папою Римським Франциском. В Житомирі 58 сімей прикордонників отримали квартири в новозбудованому багатоповерховому житловому будинку. На недобудовану багатоповерхівку використали 44 мільйони гривень. Квартири отримали військовослужбовці і прикордонного гарнізону, і північно-регіональне управління. 35 з них є учасниками АТО. Соціальне забезпечення прикордонників найближчим часом поліпшиться. На завершення будівництва житлових будинків в багатьох областях України держава виділила 200 мільйонів гривень, розповів голова Державної прикордонної служби України Віктор Назаренко, який приїхав до Житомира вручити військовослужбовцям ключі від нових квартир. Ми створили програму, вона має фінансування, на цей рік виділено 200 мільйонів. За ці 200 мільйонів реально ми продовжуємо будівництво 12 будинків. Ми вже здали 2 і до кінця року здамо ще 4 будинки. От завтра будинок здаємо в Хмельницькому. Більшість військовослужбовців чекали житла понад 20 років. Сьогодні 58 сімей не приховували своїх емоцій. Нові просторі квартири забезпечені електропостачанням, теплопостачанням та гарячою водою. В будинку використано всі сучасні матеріали. Деякі сім'ї вже готові до новосілля. Люди вдячні державі за те, що за них не забули. Довго чекали, 25 років. Дуже задоволені, всі умови. Нам сподобалося. Емоції переповнюють гордості. Гордості за нашу країну, тому що країна, в якій будується таке житло, це гарна країна. Країна, в якій хочеться жити, працювати, творити. Емоції, почуття гордості за місто, тому що ще один такий гарний будинок у місті. Я вважаю, що він таки прикрашатиме місто. На завершення будівництва багатоповерхівки витрачено 44 мільйони гривень державних коштів. Квартири в новобудові отримали військові прикордонного загону та управління північного регіонального управління, що дислокується в Житомирі. 35 з них є учасниками АТО. Окрім сертифікатів та отримання житла, декілька прикордонників нагородили орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня та грамотами Верховної Ради України. Олена Кучмій, Максим Возний. Новини Житомирщини. Житомирська область стала учасником пілотного проєкту благодійного фонду Порошенка з розвитку інклюзивного освітнього середовища в Україні. Одна зі шкіл-учасниць цього проєкту – школа номер 28 міста Житомира, колектив якої одним з перших почав впроваджувати інклюзивну освіту. Почесним гостем свята останнього дзвоника у цьому навчальному закладі стала дружина президента України Марина Порошенко, а також керівництво міста та області. Володя Терновський – учень інклюзивного класу 28-ї школи Житомира. Разом з усіма святкує останній дзвоник. За онука щиро радіє бабуся. Дуже благодарна, що є така можливість нашому дитину вчитися з дітьми, спілкуватися і бути таким же, як всі. Погода примусила школярів зібратися у спортивному залі. Усі з нетерпінням чекали на почесну гостю – пані Порошенко. Мені цікаво, яка вона гарна. Дружина президента України не примусила себе довго чекати, і свято розпочалося. Сьогодні в усіх куточках України велике свято. Свято останнього дзвоника. Випускники, як годиться школярам, під проводом класних керівників парами пройшли підручниками. Дорогі школярі, шановні вчителі, батьки, гості, від щирого серця вітаю усіх вас зі святом останнього дзвоника. Привітавши учасників свята дружина глави держави, зауважила, що саме зараз твориться історія. Адже цього тижня благодійний фонд Порошенка ініціював, а Верховна Рада ухвалила закон про інклюзивну освіту. А це надзвичайно важливий і гуманний крок для виховання нового покоління українців. Випускники висловили вдячність рідній школі та традиційно станцювали прощальний вальс.
ході візиту Марина Порошенко оглянула приміщення шкільної бібліотеки, яку планують переобладнати у сучасну медіатеку. Сьогодні ми тут, тому що ця школа, вона має дітей з особливими освітніми потребами. І на наступний рік кількість дітей вдвічі збільшиться. І ми дуже раді, що освітяни України підтримують проєкт інклюзивної освіти, вони активно в цей процес долучаються. Вікторія Лук'янко, Ігор Грач, новини Житомирщини. Українські воїни, учасники проєкту «Переможці», зустрілися з папою Римським Франциском. На площі Святого Петра на генеральній аудієнції понтифіка українські паломники, військовослужбовці та військові капелани презентували світлини з історіями наших героїв України, які втратили частини тіла внаслідок важких поранень, але не втратили сили духу. Один з них, Олександр Швецов, навіть зробив селфі з папою. Такими були деякі теми випуску. Далі говоритимемо про такі події дня. Чергове засідання обласної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій відбулося в обласному центрі. У Житомирі горів приватний житловий будинок. Як вогнеборці боролися з пожежею? Правоохоронці розкрили вбивство немовляти, якому було лише 2 тижні. Попільнярські лікарі швидкої допомоги повідомили правоохоронців про смерть дитини. За висновками судово-медичної експертизи, причиною загибелі півмісячного хлопчика стала травма голови. За висновками експертів, причиною смерті дитини став перелом кісток черепа з пошкодженням оболонки головного мозку. Під час з'ясування обставин події працівники поліції виявили, що 26-річна мати дитини кілька разів вдарила сина рукою, коли не могла заспокоїти. Про це повідомив начальник Попільнянського відділення поліції Сергій Рябушенко. Подію кваліфікували за частиною 2 статті 115 – це умисне вбивство малолітньої дитини Кримінального кодексу України. Жінку затримали. Відповідно до чинного законодавства, їй загрожує позбавлення волі на срок від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Протипожежний стан будинків підвищеної поверховості у місті Житомирі. Це питання з метою перевірки виконання приписів розглядали під час чергового засідання обласної комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Наші кореспонденти інформують. Ситуація катастрофічна, кажуть спеціалісти. Її потрібно розв'язати системними, комплексними заходами. З року в рік повторюються ті ж проблеми. Торік навіть мізерні кошти не освоєні в Житомирі, а всього необхідно для усунення недоліків майже 7 мільйонів гривень. Їх в бюджеті немає, але, як зазначалося, слід йти від будинку до будинку і робити поступові кроки в технічному забезпеченні житлового фонду. Ті крани, які пожежні, які є в цих будинках, там немає ні вентилів, ні рукавів, стволів, пожежна автоматика зруйнована. Знищена. Це питання неодноразово розглядалося на обласній комісії, були відповідні доручення міській раді. Відповідно, це питання розглядалося на засіданні міської комісії міської ради. Комісія встановила терміни для розробки комплексної програми у місті Житомирі та регламент її виконання. Розглянули також питання дотримання санітарних пожежних норм на об'єктах літнього відпочинку дітей, дорослих, готовність комунальних пляжів до літньо-купального сезону. За попередніми моніторинговими даними, якість води річок з пляжів міста Житомира за санітарно-хімічними і мікробіологічними показниками відповідали вимогам чинного санітарного законодавства. З пляжів міста Коростеня та міста Новоград-Волинська не відповідають нормативним вимогам за мікробіологічними показниками. В місті Коростені при нормі мікробіологічних показників 5 тисяч одиниць, перевищення до 24 тисяч, в Новограді до 6,5 тисяч. Учасники комісії окреслили заходи та відповідальних за проведення літнього оздоровчого періоду в області. Михайло Синігуб, Олександр Данилюк, новини Житомирщини. У Житомирі горів приватний житловий будинок.
Повідомлення до служби порятунку 101 надійшло ввечері. З'ясували, що до приїзду бійців Державної служби надзвичайних ситуацій сусіди вивели власника оселі на свіже повітря та передали медикам. Постраждалого госпіталізували до центральної міської лікарні. Через пізні виявлення займання на момент прибуття рятувальників вогонь встиг майже повністю охопити дах споруди розміром 8 на 8 метрів. Крім того, гасіння пожежі ускладнювалося недостатньою шириною проїжджої частини та щільністю забудови житлових будинків у тому районі. Зважаючи на зазначені обставини, існувала загроза перекидання вогню на розташовані неподалік два житлові будинки. У зв'язку з цим керівник гасіння пожежі прийняв рішення залучити додаткові сили та засоби. Зусиллями трьох відділень вогнеборців о 20:34 пожежу вдалося локалізувати, а о 22:02 ліквідувати. Вогнем знищено майже домашнє майно, 16 квадратних метрів покрівлі та перекриття. До осіння пожежі були залучені 15 осіб особового складу та 3 одиниці техніки. За попередньою інформацією, причиною загоряння є необережність під час куріння. Остаточна причина виникнення займання наразі встановлюється. Перший всеукраїнський фестиваль військово-патріотичної пісні у Житомирі. На фестивалі буде презентовано творчий доробок бійців АТО, учасників Революції Гідності, та заспівають українські пісні, що прославляють звитягу українського війська. Фестиваль відбудеться у суботу, 27 травня, на літній естраді «Ракушка». А вже в неділю у селі Клічин поблизу Житомира з 10-ї години розпочнуться змагання з мотокросу. Наші кореспонденти відстежуватимуть ці та інші події і про них обов'язково повідомимо у наступних інформаційних випусках. Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube-канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі три доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків 5-10 метрів на секунду. Температура повітря 27 травня, вночі плюс 10, плюс 12 градусів, вдень буде плюс 19, плюс 21. 28 травня, вночі плюс 7, плюс 9 градусів, вдень буде плюс 22, плюс 24. 29 травня, вночі плюс 12, плюс 14 градусів, вдень плюс 24, плюс 26. Атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря від 44 до 96%.